Доброго дня, ми маємо таке питання. Коронавірус зможе залишатися в людському організмі назавжди як герпес, ВІЛ чи гепатит Б і давати хронічну інфекцію? На даний момент часу більшість вчених та лікарів вважають, що ні. Але іншими словами, ми можемо сказати, що ми не маємо достатньої кількості достовірної інформації щодо сучасного коронавірусу, а не можемо стверджувати, що він здатний до персистенції, і що він може призводити до хронічних інфекцій в імунокомпетентних осіб. Вважається, що звичайним коронавірусом можна перехворіти повторно, але близько через рік. І ця реінфекція буде кардинально відрізнятися від реактивації. Також існує гіпотеза про те, що в організмі вірусу не залишається. Але це поки що гіпотеза.